що голова Вищого антикорупційного суду України робила в гостях в колишнього регіонала Сергія Ківалова. Привіт, мене звати Дмитро Роплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». Сьогодні я вам розкажу дуже цікаву історію про старих і нових суддів. Наприкінці минулого року, 23 грудня, група впливових українських суддів вирішила влаштувати собі передноворічне святкування. Принаймні, так стверджують в Національному антикорупційному бюро. Судді, ймовірно, хотіли побачити одне одного, підняти келих, згадати минулий рік і подумати про майбутній рік. На цій вечірці був навіть голова Конституційного суду України Олександр Тупицький та всім відомий голова Окружного адміністративного суду міста Києва Павло Вовк. Суд, який він очолює, є одним з найвпливовіших в країні. Там вирішували, наприклад, долю Приватбанку та не раз повертали на посади чиновників після корупційних скандалів. За нашою інформацією, вечірку влаштував Сергій Ківалов, колишній депутат-регіонал, який зараз є президентом Одеської юридичної академії. Та й саме святкування проводили в одному з київських інститутів Одеської юракадемії, так би мовити, в рідних пенатах. Але в якийсь момент все пішло не за планом. На вечірку увірвалися детективи Національного антикорупційного бюро, які вже на перший тиждень полювали за підозрюваним суддею Вовком. Детективи хотіли вручити йому повістку до Вищого антикорупційного суду України, куди той вже місяцями відмовляється приходити. Воно й не дивно, адже там йому мають обрати запобіжний захід, а підозрюваний суддя цього дуже не хоче. Нагадаю, його та інших суддів підозрюють у захопленні влади та інших злочинах. Вовк утік, а судді, ймовірно, змушені були розійтися по своїх домівках. Здавалося, історія на цьому закінчена. Але ні, чекайте, все ж є один цікавий момент. Кілька наших джерел у правоохоронних органах стверджують, що на цій вечірці також була голова Вищого антикорупційного суду України Олена Танасевич. Чекайте, що? Тобто на одній вечірці разом з підозрюваним суддею Вовком, який ховається від антикорупційного суду, була і голова антикорупційного суду? Та ні, не може бути. Це ж новий прогресивний суд, якого роками чекало українське суспільство. І саме він би мав саджати на доброчесних та корумпованих чиновників. Принаймні, цього від нього очікують українці. Все ж, ми спробували розібратися в цій історії. Спершу ми подзвонили самій Олені Танасевич. Пані Олено, але це питання важливо. Питаннями через прес-службу. Скажіть, будь ласка, 23 грудня, що ви робили разом з Павлом Вовком на святкуванні у пана Ківалова? Скинула трубку. Як бачите, розмова не задалася. Тому ми направили офіційний запит до антикорупційного суду, аби дізнатися, чи була все ж пані Танасевич на святкуванні. Читаємо відповідь. 23 грудня відбулася зустріч голови Вищого антикорупційного суду Танасевич із директором Київського інституту інтелектуальної власності та права Одеської юридичної академії. Метою зустрічі було обговорення організації онлайн-лекцій для студентів вишу. І нижче лист запрошення. Згідно з цим листом, зустріч відбулася того ж вечора 23 грудня і в тому ж приміщенні інституту, де й вечірка суддівського бомонду. Давайте ще раз. Тобто ввечері 23 грудня впливові українські судді приїжджають на новорічну вечірку в один з навчальних закладів на околиці Києва і туди ж приїжджає голова Вищого антикорупційного суду в той же час, аби обговорити проведення онлайн-лекції? Трохи дивно звучить, чи не так? У нас є відео, де пан Вовк виходить саме з території інституту. Територія у нас не охороняється, може будь-хто зайти і будь-хто вийти. Ага, тобто ви стверджуєте, що він не заходив на територію саме будівлі інституту? Я його не бачу. Дивіться, таке питання. А що робила пані Танасевич, голова антикорупційного суду, ввечері 23 грудня в інституті? По-перше, це було не вечором, вона була, а десь приблизно в обід. Ага. Вона погоджувала якраз навчальний процес, який зараз вам проходить дистанційно. Просто в антикорупційному суді нам вказали, що саме ввечері відбулася зустріч вся. Я ж вам сказав, коли вона відбулася. У нас є лист, де вона запрошена на 6 годину вечора до вашого інституту. Десь в межах, напевне, 6-ї, 5-ї.
четвертій, точно я не пам'ятаю. Ага. Ми обговорювали це питання, дійсно, вона була запрошена для того, щоб це питання було. В цьому листі вказується, і в антикорупційному суді нам повідомили, що зустріч відбувалася з студентським самоврядуванням та керівництвом інституту. Тобто там, очевидно, мало бути багато людей. І от, тобто це для вас пересічна подія? Представники студентських самоврядувань, це може бути 5, може бути 10, може бути 20, ага. Може бути 1. І, власне, ніхто не зробив навіть якогось формального фото чи якогось відеозапису? Нічого цього робити. Я просто не рахував, що це потрібно. Ми подумали, а раптом ми помилилися, і голова окружного адміністративного суду міста Києва Павло Вовк тікав з вечірки, яка не відбувалася на території Київського інституту Одеської юридичної академії. Але ж ні. Оця сама будівля, оця сама дорога, он навіть той самий паркан, який зафіксований на оперативному відео Національного антикорупційного бюро. Залишається лише питання, чому керівник інституту не знав про вечірку, яка тут проводилася. Можливо, голова Конституційного суду та інші впливові судді проводили вечірку десь на дворі, можливо, на одній з лавок на території інституту. Не знаю. Але є ще одна деталь, яку ми не могли не помітити. Наступного дня, після того, як ми зв'язалися з Оленою Танасевич щодо її візиту на новорічну вечірку до юридичного інституту, на сторінках цього інституту та Вищого антикорупційного суду одночасно з'явилися повідомлення. Вони опублікували анонси онлайн-лекції за участі голови Вищого антикорупційного суду. Ймовірно, знову просто збіг. І тепер вишенька на торті. На початку січня Вищий антикорупційний суд ухвалив низку рішень, які, очевидно, були вигідні підозрюваному судді Павлу Вовку. Попри те, що він регулярно не приходить на засідання, суддя антикорупційного суду не дозволив примусово його доставити на судове засідання. Більше того, суддя обмежив строки розслідування самої цієї справи. Знову збіг? Забагато збігів, чи не так? Що ж, в контексті цієї історії ми будемо ще ретельніше слідкувати за розглядом справи Вовка у Вищому антикорупційному суді. До речі, зараз наша команда на спільнокошті збирає гроші для нового суддівського проєкту. Якщо у вас є можливості і ви готові нас підтримати, посилання на спільнокошт в описі під відео. Дякую вам!